Ми отримали дуже тривожну інформацію, що «Газпром» робить провокаційні заяви про те, що він не збирається виконувати рішення Стокгольмського суду. Нешанування, неповага до виконання рішень суду має надзвичайно важливі геополітичні наслідки. Як тоді взагалі Європа може розраховувати на надійність цього постачальника газу? Про які взагалі Північний поток 2 чи Турецький поток може йтись мова, коли компанія офіційно заявляє в переговорах з НАКом «Нафтогаз», що вона не збирається виконувати рішення суду. Я хотів би зараз звернутися до голови НАК «Нафтогаз» Коболєва Андрія Володимировича. Юрій Віталійович, просив би Генеральну прокуратуру підключитися до цього процесу, допомогти НАКу. Павло Дмитрович, просив би Міністерство юстиції підключитися до цього процесу. Просив би Міністерство закордонних справ на чолі з Павлом Анатолійовичем Клімкіним підключитися. Терміново зібрати нараду. І якщо «Газпром» не сплатить ці гроші, я так розумію, що він почав це робити ще вчора, НАК має добитися арешти активів «Газпрому» і забезпечення виконання цих рішень.